Чи можна любити одного, але зуміти зрадити йому з іншим? А якщо мова йде про плід, особливо про диню та кавун? Арбуз. Я нікому не зміняю. Я всіх люблю. Ну, мабуть, більше кавун. Він більш соковитий. Я люблю пити. Диню треба знайти гарно. Тобто вони бувають не часто гарні виходять. Добре все в балансі. І дині, і кавун потрібно їсти. Ну, якщо немає кавуна, тоді можна. Не сказати, щоб валом, але жовто-зелені ягоди є. Інтернаціональні – узбекські, турецькі та грецькі. Українська рослина плодів ще не дає. Вибрикується. Мовляв, чекайте до серпня. Терпіння вистачає не у всіх, зриваються. Нехай так, аби талановито. Щоб обрати кавун, потрібно бути музикантом, диню – парфумером. Ну, от цей арбуз, от то, що треба. Дуже звонкий, відчутливий звонкий звук, плотний. Это самый верный показатель спелости арбуза. Если она ароматная шкурка, вкусно пахнет, чем значит сочнее и слаще. Об'ємні вітаміни не доходять після збору. Що виросло, те виросло. М'яка шкірка, плямистість, рубцюватість натякають. Нічийним плід провалявся довго. Фішка кавуна – солом'яний бік. Його він натирає, прохолоджуючись на землі. Біла пляма – ягода зелена. Жовта – в самий раз. Гігантський пере, маленький недо, середній – точно спілий. Чим тяжелее арбуз относительно своего размера, тем он будет слаще. Многие говорят, там хвостик сухой или не сухой, это не имеет значения. Например, если вы сорвали его неделю назад, то он, естественно, у вас высохнет. Все это такое сказки бабушкины. Ціну дині набиває шкірка, м'яка не годиться, як і тверда, лише пружна. Прекрасними ягоди мають бути і в анфас, і в профіль, і у розрізі. Здесь ми бачимо його плюси, це те, що дуже тонка шкурка. Раз. Во-вторых, очень приятный цвет, то есть он не должен быть слишком светлый и не должен быть слишком темный. Бывает, отдает желтизной, но если вы разрезали арбуз, и там есть признаки желтого цвета, это значит, там очень много селитры или каких-то удобрений. Тут нет ничего, никаких потемнений, затемнений, придавленности и всего остального. Бывает, что вот это место, это ложбина под косточки, когда дыня, она уже или переспевшая, или... ударенная, то есть там оно не будет такое сухое, это все будет слизкое, мягкое, то есть неприятное. Продавець в магазині засватав нам кавуна. На ринку – диню. Переконали, товар відмінний, без нітратного тюнінгу. Ми повірили, але перевірили. Першою протестуємо диню. Якщо вона нітратна, її насіння буде сірого кольору. Насіння не має сірого відтінку, воно жовтеньке і доволі приємне. З кавуном все цікавіше. Кидаємо його м'якіш у воду. Якщо вона помутніє, все норм. Якщо стане червоною, все сумно. Наш кавун без нітратів. Жовто-зелені ягоди, немов напої, вони гарно втамовують спрагу та заряджають організм енергією. Користь кавуна полягає в тому, що він виводить зайвий холестерин, сприяє схудненню та покращує травлення. Говорячи про диню, вона також покращує травлення, містить велику кількість вітамінів, а у її м'якоті містяться елементи, котрі виробляють гормон щастя – серотонін. В середньому за кавун в 5-6 кілограм можна віддати 150 гривень, дині – 250. Дізнатися більше корисної інформації та порад можна на нашій офіційній сторінці на Ютубі.